коли питає, що хто власник землі, ми кажемо Київрада, а він каже до побачення. А я кажу, а звідки ви взяли, що Київрада? А хто податки платить на землю? Каже, ми платимо податки. Я вибачте, кажу, так якщо ви не власник, ви маєте платити оренду. Податки платить власник. Вони кажуть, ні, ми податки платимо. Я кажу, де? Так я кажу, так я певен, що не Київрада там власник. Да ні, не можу, я юриста покличу, прикличу. Достають кадастр, відкривають кадастр, земельна ділянка, їхній номер. Власник не визначений. Власника нема, бо Київрада не може на себе зафіксувати землю, яка належить під будинком, згідно земельного кодексу, належить цьому підприємству. Я кажу, так а чому вони вам не оформили? Ви коли купували, ви за право користування землею вже заплатили за це. Тому мова йде про те, щоб оформити, зареєструвати всі права. І питання прості. Я коли була зустріч з головою адміністрації, кажу, якщо ваше право, ви зробіть в районі і введіть реєстр, ви одну особу введіть, державний реєстратор, проведіть облік всього земельних ділянок, зареєструйте за власністю, комунальною власністю міста і так далі ці об'єкти. Чому? Виходить так, що чому я маю сплачувати за всю документацію, за все, якщо нічого не змінилося, земельна ділянка не змінилася, нічого не змінилось. Якщо я купую, ви кажете, що це комунальна власність, то кажу, підтвердіть свої документами, що це ця земельна ділянка таких розмірів, що це зроблена землевпорядна документація, що це зроблено все, підтвердіть, а потім я тільки переоформили на мене, і все, вся процедура, а не треба на мене перекладати все це. Ну, це коротенько про власність. Тепер те, що ми хотіли з вами говорити. Що ж таке влада самоврядна і все-таки, що таке органи місцевого самоврядування? Як бачимо, да? Це територіальна громада, орган місцевого самоврядування, самоврядна, сільська міська рада, сільська селищна рада і так далі, районні обласні ради, які представляють спільні інтереси територіальних громад, і органи місцевого самоврядування. Але КМДА, це є виконавчим органом Київради? Ну так. Як ні? Вони є виконавчим органом. Немає в законі державної адміністрації органами місцевого самоврядування. Закон про столицю. Це є орган місцевого самоврядування, створений радою? Ні. Ні, але вибачте. Ні, вони вам скажуть дуже просто, що законом про особливий статус столиці визначено, що виконавчі органи міста Києва формуються на базі державних адміністрацій. Знову ж нюанс. На базі. Це не значить, що передати повноваження державним адміністраціям всі, а на основі, тобто, зрозуміло, що є державні функції в Києві, які здійснюються і мають здійснюватися державними адміністраціями. Тобто це мав би бути виконком все-таки, який включав там скільки 70, 50, 60% функцій, які надаються державній адміністрації. На базі. В законі не написано, що передаються державним адміністраціям, тому що державні адміністрації функції регулюються окремим законом. І це є органи виконавчої влади, це не є органи місцевого самоврядування. І тут виникає виходить до того, що окрім виконавчих органів інших, в Києві немає. Тобто місцевого самоврядування в Києві. Ну, крім Київради, органів більше немає. І виконавчих органів місцевого самоврядування немає. Тому наша сьогоднішня зустріч говорить, треба їх формувати. Треба формувати ці органи місцевого самоврядування самим. Бо недостатньо на 3-мільйонне місто, вибачте, тих структур, які забезпечують це місцеве самоврядування. Одна Київрада, ну це нелогічно. І тому, а більше того, державна адміністрація це є єдиноначальний орган. Тобто ніякого впливу на формування його місцевої ради і так далі немає. Тобто призначається голова адміністрації, і цей голова сам призначає заступників і так далі. Так прописано в законі. Це єдине. Ким призначається голова? За погодженням. Тому питання, ми говоримо, знову ж це є ознакою тому, що того, що в нас виконавчих органів місцевого самоврядування в Києві немає. Ну, це моє бачення, але я просто підтверджую вам документами, які є законами і нормами. І далі, цікаво, знову ж таки, яким чином територіальна громада може реалізувати
безпосередньо, ми говорили, що да, територіальна громада або безпосередньо, або через свої представницькі виконавчі органи. Представницькі – це рада і виконавчі. А як безпосередньо? Крім того, що ми прийдемо на вибори, як ми можемо ще безпосередньо там, скажімо, реалізувати свої дії? Ну, збори, як? Про які ви мовчите. Як? Збори загальні. Загальні? О, бачите, є у нас, є форми безпосередньої участі. Безпосередньої участі. Саме. Місцевий референдум. Алло. О, цікаво, коли звучить про це. Місцевий референдум – це найвища форма, да, прийняття рішення громади. І, до речі, рішення місцевого референдуму обов'язково для виконання на відповідній території. Обов'язково. Тому що це є воля громади. Якщо вона не суперечить Конституції, не суперечить закону і так далі. Далі місцеві збори. Загальні збори. Загальні збори. Загальними зборами, до речі, ви не можете утворити територіальну громаду. Місцевий референдум – так. Загальні збори – ні. Це і з частиною жителів є для вирішення питань місцевого значення, так? І це є норма, яка обов'язково до розгляду, для прийняття для відповідними органами місцевого самоврядування. Є самоподаткування, ну це така форма, яка, ну, скажімо, дає можливість формувати певні, скажімо, там комунікації або акумуляцію коштів для здійснення певних програм, під певні програми. Це, так би мовити, внутрішні такі трансфери, да, і так далі, які можуть надаватися під відповідні програми. І місцева влада здійснює громаду через представницькі органи. Спільні інтереси жителів територіальних громади представляють жителів, да, на певній території ОСНи, органи самоорганізації населення як органи. Спільні інтереси базового рівня, да, тобто коли ми кажемо, що самостійно може вирішити, це є вже громада. А от спільні інтереси територіальних громад представляють, це в Конституції визначено, представляють районні обласні ради. Та і фактично за своєю назвою об'єднані територіальні громади. Так? Вони ж теж спільні інтереси громад туди ж. Вони ж увійшли, представляють. І виникає, у нас стільки форм, є обласні, районні ради. Зараз об'єднані територіальні громади, хоча вони виглядають як базовий рівень, хоча об'єднують там сіли і так далі, навіть поглинають райони деякі. Деякі створюють навіть на базі, планують створювати на базі обласних центрів. Величезних, да, кількості, де там мільйони населення можуть бути. Є ще така нова форма, те, що ви кажете, агломерації, міські агломерації. Це буде ще одна форма, об'єднана представлення інтересів територіальних громад. Тобто створюються різні форми управління, централізації повноважень територіальних громад. Чи потрібно це сьогодні, тим більше в Україні? Бо виходить дуже цікава і парадоксальна річ. 8 указів президенту і там скільки там цих постанов Кабінету міністрів про оптимізацію роботи державних органів. Державних органів, державних установ і так далі. Кожна оптимізація закінчувалась збільшенням чисельності структур і людей. Кожна оптимізація. 160 тисяч було чиновників центральних виконавчих органів на 92-й рік, коли було 52 мільйони, да, населення. І сьогодні по 43 мільйони, це офіційно, їх там значно менше сьогодні, уже близько, мабуть, 370 чи там близько 400 тисяч збільшилось. Тобто кожна оптимізація приводила до таких от речей. І ми бачимо, що фактично владі що відбувається? Вся централізація, як правило, назви несуть за собою зворотні дії. Назви, які в нас. Всі ці децентралізації приводять до того, що фактично сформовані певні трансферні такі коридори для і структури. І всі ці адміністративні послуги, вони створені для того, щоб оці по цим коридорам просто направляли потоки коштів, які йшли, збігалися відповідні. Все. Адміністрування всього цього процесу відбувалося. Адміністрування. Єдиний вихід з цим боротьби. Тобто, а це є форма повернення в недемократичну форму держави
да, вона і сьогодні така вже там феодальна і так далі, яка не дасть можливість ні демократії, ні громадам, ні розвитку. Тому питання йде, як це змінити? Чекати, є питання, всі борються і всі приходять і обіцяють партійні і політичні сили, що ми станемо в голові цього всього і почнемо це все для громади робити. Не буде того ніколи, тому що так природа влаштована. Вона так будується. Це тільки може бути таким чином, як, наприклад, сьогодні ми говоримо, що Київрада прийняла рішення про утворення районів, їх немає, так? Але і ми чекаємо, поки нам дадуть дозвіл, поки там суди вирішать питання, поки там призначать вибори і так далі у нас. А мова йде про те, що ми як громада територіально створили ці органи, і воно просто від них відпало, не треба боротися з ним. Просто відпалася функція. Ми стали самі володіти, стали самі сформували самоврядування і здійснюємо це самоврядування. Так, як відбувається в тій же Польщі, як ви знаєте, там ніхто не боявся віддати цим громадам. Вони віддали, боялись те, що не справляться. Все справилися, все працює. Тому боятись немає. І дуже цікавіша річ. Первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функції є територіальна громада. А що написали в проєкті статуту міста Києва? Первинним носієм. Все правильно писали. Носієм самоврядування в місті Києві є територіальна громада Києва. Таким чином перекреслили. Взагалі вони бажають, що немає, не повинно бути, що Конституція написано, що в законі про місцеве самоврядування, що є районні територіальні громади, що є понад... Ні, ось вони так бажають. Тобто таке бачення. Ну, можливо, я кажу, може тут є прихильники саме централізованої форми управління, що можуть прийти просто гарні менеджери, які будуть за нас краще вирішувати, ми їм довіримося, вони краще нашим майном будуть розпоряджатися, грошима нашими, краще, ніж ми. Тобто, ось питання. Тому ось є місцевий референдум, загальні збори, допоміжна форма – це місцева ініціатива, громадські слухання, там, петиції і так далі, тобто є. Тому я до чого звертаю увагу про місцевий референдум. Ви скажете, що, ну, що про місцевий референдум? Нема ж закону, да, про місцевий референдум. І що, це не дає нам право проводити місцевий референдум? Закон просто прописує процедуру, яка деталізує, організує краще, організовує. Якщо це немає, то воно має здійснюватись за окремими рішеннями. Місцевий референдум є в Конституції, закони про місцеве самоврядування, у всіх законах, навіть в законі про ОТГ, я кажу, що там приймаються рішення про вихід тільки місцевим референдумом, так далі, в перехідних положеннях про закону про місцеве самоврядування, до речі, передбачено, що районні в місті ради створюються шляхом місцевого референдуму проведення. Тому рішення прийняти місцевий референдум є обов'язковим для виконання на відповідній території. А от питання, які будуть внесені в цей місцевий референдум, це вже питання якраз організації, як організувати це самоврядування. Загальні збори, да, це безпосередньо, це просто тут розкрити, який статус, які повноваження всіх форм безпосередньої участі. Місцева ініціатива, вона підлягає обов'язковому розгляду, да? Загальні збори, обов'язковому врахуванню, але референдум – це виконання обов'язкове. І читаємо 143 стаття, Конституції говорить, що територіальні громади, села, міста і так далі, селища безпосередньо здійснюють те, що ми казали, да, через або через утворені ними, територіальними громадами, ними утворені органи, представницькі і виконавчі органи влади. Так. Управляти майном, комунальною власністю, забезпечують територіальні громади проведення референдуму. Тому у нас є такі повноваження, ми забезпечуємо, ми маємо здійснювати. Немає районного місті. Ні, зачекайте. Знову ж таки, коли мова йде про, ми з вами говорили, ці нюанси і це бачення. Коли це стосується як єдиного цілого, то це є поняття, яке в себе включає це. Вимагає формування суб'єкта публічного права і безпосередньо або через створення громадою представницьких органів. Читаємо статтю 16, де розкривається, це ж один і той же закон, розкривається, коли мова йде про майно,
рішенням про наділення міських рад правами щодо управління майном і фінансами, ресурсами, які є у власності територіальних громад районів у містах, у власності наше майно, територіальних громад, і рішення приймається на місцевих референдумах відповідних рад. Ми давали такі референдуми, передавали такі повноваження розпоряджатися майном району міста? Ні. Міській раді. Не давали, не було. Я не пам'ятаю за своє життя такого референдуму. І далі там прописано, якщо не приймається рішення, то про передачу права управління, да, тоді територіальна громада міста або не прийняла рішення про створення рад, або коли територіальна громада міста, Київрада, да, не прийняла рішення про утворення рад, тоді вони здійснюють ці повноваження. Але ж ми з вами почали з чого? Що вона ж прийняла рішення про утворення рад? Прийняла. Референдуму не було. Чому? Тобто всі розпорядчі дії сьогодні можуть бути навіть оскаржені щодо володіння комунальною власністю району. Тому що це порушує закони, порушує права конституційні на територіальних громад. Тобто це процедура прийняття рішення територіальної громади району в місті на місцевому референдумі. Ніхто цю норму не змінив. Тому питання референдум як одна із форм створення, формування цих органів може бути використано. І написано, що, до речі, стаття 21 закону говорить, що